Серед пріоритетних цілей ворога були релейні шафи на залізничних магістралях. Окупанти сподівалися, що підпаливши це обладнання, вони зірвуть перевезення зброї та боєприпасів ЗСУ на передову. Для виконання підпалів представники РФ за гроші залучали місцевих жителів, які через телеграм-канали шукали собі легкого заробітку. За даними слідства, організатором диверсії виявився 21-річний дезертир-контрактник однієї з військових частин регіону, який переховувався на території Черкаської області та вчинив низку підпалів на замовлення Російської Федерації. До підривної діяльності він залучив свого знайомого місцевого безробітного. Відповідно до інструкцій з РФ, вони проводили дорозвідку об'єктів та обирали влучний час підпалів. Правоохоронці завадили черговому підпалу об'єкту та затримали зловмисників на гарячому. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили затриманим про підозру за частиною 2 статті 113 Кримінального кодексу України. Це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під варту, їм загрожує довічне позбавлення волі. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.